Сьогодні вранці користувачі «Приватбанку» занепокоїлись. У роботі онлайн-банкінгу «Приват-24» стався збій. Спроби зайти в особистий кабінет чи провести платежі були марними. Зв'язатись телефоном з оператором також виявилось проблемою. У банку повідомили, вже в другій половині дня проблему було вирішено. В даному випадку трудності визвані лише збоєм в роботі сетевого обладнання. Збій не є критичним, наші спеціалісти вже знають про нього, вже займаються рішенням цієї ситуації. Робота всієї нашої сіті буде повністю стабілізована. Поки ситуація в цілому під контролем наших спеціалістів, на даний момент в процесі «Приватбанка», сіть банкоматів і оплата